Що тобі? прискочила Соломія до Остапа і піддержала його. Вона вся похолола і тремтіла від жаху. Ой тихо стогнав Остап, поцілив мене отут, під серце. Соломія, немов не розуміла того, що сталося. Вона торсала Остапа за одежу, тягла його із собою і з жахом повторяла Тікаймо, тікаймо, він іще стрілятиме, він уб'є тебе. Помітивши, що Остап не рушиться з місця, вона вхопила його під руку і сливи поволокла за собою. Вона вскочила в комоші і бігла прудко, наскільки дозволявся Остап і густий очерет. Остап несвідомо піддавався їй. Він біг за нею, хоч і з кожним віддихом і рухом кололо його в грудях, і нападали часом молості, а з під руки, якої він затуляв рану, стікало щось тепле і мокре. Аби лиш перебігти оце місце, аби лиш перебігти, і все минеться, нічого лихого не буде, блукали думки в його голові, і він біг, напружуючи останні сили, аби не відстати від Соломії. Урешті він почув, що мліє. Стій, не можу, шепнув він, опускаючись додолу. Що тобі? опритомніла молодиця, схилившись над ним. Крові багато витекло, на силу вимовив Остап. Тебе зранено? Де? скрикнула Соломія, опускаючись перед ним на коліна та намагаючись розглянути рану. Але було темно, як у льоху. Не видно було навіть комиша, що стирчав густо, мов жито на ниві, круг них. Де тебе зранено? Отут, під серцем. Соломія провела рукою по його грудях і намацала мокру й липку сорочку. Остап сикнув от того дотику. У голові в Соломії розвиднялося. жах і її щез без сліду, вона знала, що робити. Обережно розщебнула йому сорочку і відкрила груди. Сього було мало. Вона роздерла пазуху, одліпила скривавлену сорочку, потім отшматувала довгий пас зі своєї підтички і з помічу Остапа тісно зав'язала йому рану. Води попрохав ранений. Води. Це легко було сказати Усі пітьмі, усі чорні, невідомі пустині, де доволі було зробити кілька ступенів, щоб заблудитись, трудно було шукати воду. Серце Соломіїне рвала та просьба Остапова, а голова шукала способу. Ба адже вони на воді, про це свідчить рясовина, що вгинається під ногами. Соломія спробувала викопити рукою ямку і справді докопалась до води. Була це густа, гнила і тягуча рідина з противним запахом шувару. Соломія зачерпнула її в пригорші і подала Остапові. Той змочив уста, але пити її не міг. Соломія змочила йому чоло, скинула із себе верхню одежу. І підмостило йому під голову. Про те, щоб пускатись у дорогу в таку пітьму, на відомій стороні не було й гадки. Треба було дочекатися світом. Та ще б, коли б вона могла бачити його рану, його обличчя, їй, здається, не так би важко було. А то вся пітьма, цей чорний клятий морок. Він оточив їх з усіх сторон, слався перед очима, висів над головою, заповзав під шкуру. Виповняв її всю та гнітив серце. Надаремне витріщала вона очі, вона не могла навіть одрізнити пальців на власній руці. Він жив той морок, рушався, дихав, шептав щось тисячними устами, безперестанно, уперто, з повистом, як стара баба. Соломія сиділа перестрашена та прислуховувалася, про що шепоче морок. Утома взяла своє. Соломія навсидячки задрімала. Коли вона прокинулася, сіре світло падало з хмарного неба. Остап лежав тут, ще з розплющеними очима. Його молоде обличчя, немов прив'яла, на уста впала смага. За помічю Соломіїної Остап звівся. Він затискав зуби так кріпився, щоб не стогнати. Так його боліло за кожним рухом десь під лопаткою. Соломія підтримувала його, і так вони звільно йшли поміж високими стінами жовтого камишу. Недовго їм довелося шукати води. Незабаром заблищало крізь комиш спокійне дзеркало озерця. Соломія напоїла Остапа, оглянула і обмила його рану. Вона приклала до рани мокру холодну ганчірку, і Остапові стало легше. Почали радитись, як їм вибратись з плавнів, куди йти. Вони йшли так довго, не відуючи пори дня, бо над ними все висів клапоть олив'яної хмари, а круг них усе їжився височений цупкий жовтий комиш, немов сунувся разом із ними, як зачарований. Примости мене коло озерця, аби я міг воду дістати, а сама йди розглянь, згоджувався Остап. Ти, певно, зголоднів і їсти хочеш? Ні, не хочеться тільки пити. Соломія нагнула комиш і зробила хворому ложе. Не зводячись, він міг зачерпнути пригоршної води. Не сумуй же тут без мене, я швидко повернувся. Обернулась вона до нього і зникла в комишах. Вона йшла і старалася нагадати собі плавні, як бачила їх згори до переправи. Управо горіло, так управо горіло, і туди гнав вітер вогонь. У ліву руку виднілись горби й верби. Значить, треба йти туди, проти вітру. Вона стрибала з купини на купину, сливи бадьора. З кожним ступенем надія росла в її серці, хоч картина не мінялась. Часом їй доводилось продиратися через таку гущину, що вона ледве пролазила поміж жовтими стінами. Посковзнувшись, Соломія, вскочила вище колін у холодну тванюку. Раптом Соломія зупинилась і мало не зумліла від страшної думки, їй прийшло до голови, що вона може не знайти Остапа, бо нічим не значила своєї дороги. Треба було ламати комиш або що. Треба зараз вертатися, поки вона недалеко одійшла і не забула дороги. Серце її неспокійно калатало, коли вона бігла назад, очікуючи свої сліди. Вона не мала часу на обережність комиш бив її по лиці і навіть скалічив ногу. Та то були дурниці коли б швидше знайти Остапа, вона тоді знов подасться на розвідки, тільки не буде такою дурною не забуде значити дорогу. Спочатку все йшло добре, вона знаходила свої сліди і по них верталась, та скоро сліди щезли. Соломії здалося, що вона дуже отхилилась у ліворуч. Вона взяла трохи в праву руку і несподівано наскочила на чимале довгасте озерце. Тут вона не була, все вона твердо пам'ятала вона мусила вернутися трохи назад, щоб обійти перешкоду. Тепер Соломія вагалась, у якому напрямку йти. Вона рвала його, ламала, крутила й била ногами, а він згинався, упирався, щіплювався вгорі китицями, ранав її руки і тільки корінням тремтів, немов од скритого реготу. Соломія знесилилась і впала. Їй стало душно, під краплями стікав по виду, груди важко дихали, і очі блищали, як у звіра. Значить, немає виходу. Вона мусить тут погибати, а Остап через неї десь у другому кінці. Соломії не так жалко було себе, як Остапа. Вона уявляла собі, як він тепер лежить хворий, і самотній у пущі, і виглядає її з очеретів. Їй жаль стало молодого, змарнованого життя, і вона заплакала. Тим часом короткий осінній день гас, з плавнів вставала ніч. Спочатку морок поліз поміж очеретів, а за ним дихнули озерця і купини білим туманом. Ставало вогко й холодно, поночі нічого було рушатись. Соломія сиділа, обнявши голову руками, і думала. Вона не могла б сказати, прокинувшись, чи було пізно, чи рано. Над комишами ще нижче, ніж вчора, спускалась олив'яне небо. Усе тіло в Соломії боліло, як побите, важкі повіки мимохідь спускались на очі. Голова була не свіжа. Чим далі вона йшла, тим більше дивувалась, що сьогодні попадалось їй так багато живих істот. Тричі вона помітила крізь комоші сірий вовчий хребет, раз лисиця майнула коло неї хвостом, а то здалеку чулася немов кабаняче рюхкання. Вужі й гадюки набралися сьогодні особливої рухливості, бо все повзли і повзли в тому напрямку, як ішла Соломія. І їй треба було особливо вважати, щоб не наступити на слизьке й холодне, гадюче тіло. Птахи кружляли над плавнями цілими хмарами і так верещали, що заглушали навіть шум плавнів. Соломія все йшла. Вона зібрала свою енергію, всю силу волі, всю міць тіла йшла уперто завзято, завзята, з вірою, що її широкі і високі груди зламають усі перешкоди. Однак краю плавням не було комиші, озерця, єрики, і знов комиші, і знов вода, і знов той самий згук розміреного, однотонного прибою морської хвилі. Обернувшись назад і глянувши на небо, вона побачила червоні, як грань хмари, і зразу стали зрозумілими їй, і той дим, що вона чула, і тепло, і неспокій птахів, і тікання звірів. Пламні горіли, вогняні гори наступали на них, несли усьому смерть, але вогоні що десь далеко. Коли швидше побігти, можна ще втекти. Тільки так душно, так важко, наче хто женеться ззаду і дихає, налягає на плечі. Соломіїне вухо ловить уже далекий лускіт сухого камишу, невиразне годіння, наче звір, велить, трошить щось, жвакає і важко сопить. Це ж видима смерть здоганяє її. Тут нема вже рятунку. Ніхто і ніщо не поможе. Несказаний жах обняв Соломію. З криком, ох Боже мій, ох Боже, вона шарпнулася із останніх сил і наосліп кинулась в очерети, слідком за гадюками, звіриною і усім живим, що, рятуючись однаглої смерті, мчала в перестраху перед наступаючими буронами вогняного моря. А воно йшло. Воно котилось за ними невпинними, непереможними веселими хвилями, золотом розсипалось по плавнях, жерло очерет, випивало воду, підпалювало небо. По відході Соломії Остап почув себе одрізаним від світу, від людей. Гарячка палила його всередині. Він щохвилини мочив руку у воді і охолоджував чоло, очі й голову. Йому докучило дивитись на жовті стіни комишу, і він заплющив очі. Він думав згадувались йому давні заміри, він думав про те, чого йшов сюди у Туреччину, через віще покинув рідне село і дідуся. Як то тепер живе дідусь? Чи живий, чи здоровий? Чи згадують Остапа? От коли б вони прийшли і подивились на свого внука. Підстреленого, знесиленого, покинутого в камишах, на обід вовкам і воронам, йому все щось верзлося, і в маячні він кликав дідуся. Дідусь приходив, тихо і непомітно вилазив він із комишів і ставав перед Остапом, згорнувши руки. Остап вів бесіду з дідусем, і дідусь потішав його, давав ради, розказував про колишнє і про те, що діється в селі тепер. Як тільки Остап розплющував очі, дідусь ховався у комиші, але доволі було заплющити їх, як дідусь знов з'являвся і слухав пригоди Остапові або оповідав про себе. Надвечір Остап почав турбуватися, де ділася Соломія, що її нема досі, уночі стало йому гірше. Пропасниця тіпала ним, гарячка палила вогнем, а в грудях так кололо, що він на превелику силу діставав собі воду. Він хотів кашляти і не міг от болю, а Соломія не приходила. Остап не спав, але з часом на кілька хвилин западав у нетяму. Ніч тяглась довго, безконечно, як смерть. А Соломії не було. Де ж вона? Що з нею? Остап нудився. У досвіта Остап почув, що коло нього жива істота. Ти, Соломіє, поспитав він і відкрив очі. Чи вона жартує, що перекинулась собакою? подумав він і трохи опритомнів. Проти нього стояв не пес, а вовк, великий, сірий, забовтаний з гарячими і голодними очима. Він насторошив вуха і простяг до Остапа морду. Міркуючи, чи безпечно йому нападати, чи ні. Остап лежав безборонний і дивився на вовка. Він добре бачив трохи кривий глибокий і заслинений рот вовка, закрутки шерсті на його грудях і міцні замочені лапи. Звір стояв нерухомо, врешті переставив одну лапу далі другу і трошки присунувся до Остапа. Остап зачерпнув пригоршної води і бризнув на вовка. Бризги долетіли до його морди, кілька з них впало на неї. Вовк вискалив зуби і осів на задні лапи, але не отходив. Остап знов покропив його водою. Вовк клацнув зубами і блимнув очима. Він був невдоволений. Посидівши трохи і не зводячи очей з Остапа, він раптом витяг шию, подався наперед і так жалібно завив, що Остапові аж мороз пішов поза шкірою. Вив він довго, на кілька нот, із великим смаком і заплющеними очима, урешті замовк, посидів трохи і наблизився до Остапа. Єдиним оружжям Остаповим була вода, і він від часу до часу обливав нею вовка, не допускаючи до себе. Вовк урешті скучив. Він кілька раз сердито із запеклістю клацнув на Остапа зубами, крутнувсь і у комишах. По сих одвідинах Остап почав думати про смерть. Прийшла пора вмирати чи живого, чи мертвого, а таки з'їсть вовк або сточить хробаки в сих нетрях, чи не однаково. Остапові згадав скоти горошок. Хіба я боюсь смерті, чув він його цапиний голос зроду, з віку! Пошли! господи, хоч зараз, раз умирати не двічі, Умери край більше не встанеш. Остап теж не боявся смерті, йому тільки хотілось перед смертю побачити Соломію. Дідуся він бачив той приходив до нього, а Соломії як нема, так нема. Десь заблудилась у плавнях або вовки роздерли її. І Остапові стало жалко Соломії, страх як жалко. Вона така добра, так кохала його, вона пішла за ним у далеку дорогу, не пожалкувала кіс своїх задля нього. Вона доглядала його, як рідна мати, була вірна, як товариш. І саме тепер, коли вони здобули собі волю і мали в щасті і радості почати нове життя, приходить погибель. І як щенят у річці топить їх обох. Він не хоче вмирати, він хоче жити. Світ такий красний. Остап іще молодий, він не жив іще, не зазнав усього. Йому ще хочеться глянути на сонце, побачити світ Божий, людей, обняти Соломію. Він іще живий, він не лежатиме тут колодою, не ждатиме, аж прийде смерть. Остап сувається зі свого ложа і повзе, йому боляче, ну, та нічого, терпи, козаче, він буде плазувати, чіплятиметься не тільки руками, ногами і зубами, навіть і таки вилізе із сих мочарів. Остап повзе, йому трудно, кожну купину доводиться брати з бою. У грудях коле і спирає дух, ноги важкі, як колодки. Він спочиває, омліває часом, прокидається і знов повзе на дні комишевого моря. До серця б'є гаряча хвиля, дика, непереможна згага життя палить усередині, сповняє усю його істоту. Раптом він чує над собою Остапе, Остапи, ти, живий. Він знає, чий то голос, то вірна його жінка. То Соломія злинула з неба, щоб узяти його до себе. То я, то я, серце моє, обзивається він до неї, і чує, як вона зводить його, бере на руки, як малу дитину, і вони летять обоє у високості ген ген до зоряного неба. Йому так радісно, так добре.